цьому навчальному році буде функціонувати закладів дошкільної освіти 15 закладів, що на один заклад менше, ніж в минулому навчальному році. Вихованців 2005, в минулому навчальному році вихованців складала кількість 2202. Тобто кількість вихованців дошкільного навчальних закладів зменшилася на 197 осіб. У закладах дошкільної освіти будуть функціонувати групи компенсуючого типу, а саме це групи логопедичні, групи з порушенням зору, затримка психічного розвитку, санаторні, ортопедичні групи. Всього таких груп у закладах дошкільної освіти заплановано 6. У минулому році їх було 5. Далі, в закладах дошкільної освіти також передбачені групи з інклюзивною формою навчання. І ось там є окремий безпосередньо додаток, де визначили заклади дошкільної освіти. Це 1, 19, 21, 23, 24 та 57, де будуть функціонувати групи з інклюзивною освітою. І в цьому навчальному році груп дітей з інклюзивною освітою буде 13. Порівняно з минулим навчальним роком їх на 5 більше. Крім того, зросла кількість дітей з інклюзивною формою навчання. По закладам дошкільної освіти 31. В минулому році їх було лише 21. Переходжу до закладів загальної середньої освіти. В цьому навчальному році буде функціонувати 12 закладів, в минулому навчальному році таких закладів було 13. Класів 252, в минулому році 255. Загальна кількість вихованців в цьому навчальному році 6583, в минулому навчальному році 6696. Тобто по школах кількість учнів зменшилася на 113 осіб. Загалом, якщо брати мережу закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти, кількість дітей зменшилася на 310. Крім того, в закладах загальної середньої освіти ми відкриваємо інклюзивні класи. В 7 закладах, в минулому році так само було в 7 закладах. Проте кількість інклюзивних класів стала більшою. 25 класів, в минулому навчальному році таких класів було 15. Зросла також кількість учнів з інклюзивними потребами. В минулому році їх було 15, в цьому році відповідно 27. Крім того, продовжують функціонувати заклади позашкільної освіти. Це будинок дитячої та юнацької творчості, а також дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». В зв'язку з тим, що в цьому навчальному році значно зросла кількість дітей з інклюзивними потребами, а також кількість класів, то відповідно виникла необхідність перепрофілювати групи. І ви бачите величезний перелік перепрофілювання груп із дошкільних, молодших і так далі саме на інклюзивні групи. Крім того, в окремих садочках здійснюється закриття груп. Це пов'язано з тим, що не набрані ясельні групи, а також дошкільні. Так, ну і наостанок, знову ж таки, в зв'язку з тим, що введено інклюзивні групи, їх стало більше, ми вводимо додаткові штатні одиниці у закладах дошкільної освіти, це асистенти вихователя і, відповідно, в школах асистенти вчителів. Що стосується логопедичних пунктів, ми їх зберігаємо, вони продовжують функціонувати на базі шкіл 1, 7, 10, 11 гімназій. Загальна кількість ставок 5,1.